хто знає, мінус, хто не знає. О, Шепард. Привіт. А він що, перейменувався? Так. Я не бачила. Як в тебе діла? Розказуй. Так, верба. Була я ще така Юля Верба. Плюс. Росте десь таке. Нормальна така кава. Ой, дуже дякую. Ну так от, що я їм, да не дерево. А була я ще така Юля Верба. І я говорила вам, знаєте, за що? За те, що, типу, вона купила собі, каже. Ребятки, переходьте на аккаунт в закріпі, там ведемо батли. От. Заробила гроші, купила машину, що це такого? От, і я дуже дякую. Дуже дякуємо за подарунки. Дивіться, це те, про що я говорила. У неї під постом в інсті дуже багато негативних, типу, коментарів, типу, війна, ЗСУ, типу, а ти купила собі машину. Ну дивіться, я уверена, з такими сумами, як вона получає, вона на ЗСУ тратить немаленькі гроші, і мені кажеться, що це логічно. А всі їй дуже дякуємо за подарунки. А всі їй пишуть по типу, от як ти можеш купляти собі машину, як ти. Ну подождіть, людина заробляла гроші на роботі. Це та, яка десь так, да. Да, це вона. Людина заробила собі гроші, людина насобирала на цю машину. Вона має право. Дуже дякуємо за подарунок. Дякую. Людина має право купити цю машину. І чого вона повинна віддавати всі свої гроші туди? Я розумію, на даний момент в країні війна і кожен обов'язан там донатити туди і т.п. Я впевнена, вона це робить. То вона ж не обов'язана віддавати всі свої гроші, всі це говорять. Ну да. Ну типу, як на мене, це странно. Люди, наскільки сильно її хейтять, вони хочуть, щоб вона віддавала всі свої гроші туди. Ну по факту що самі ті даже люди, які да пишуть це все в коментарях, то вони цього навіть не роблять. Вони даже от я за це, що мені кажеться, типа хто оце все пише їй там в коментарях, типу, от ти должна те, вони нічого вообще не зробили. Тому що люди, які що-то делають, вони розуміють, що ну. Ну, для мене це дуже сильно все глупо, я не розумію. Я, типа, сьогодні прочитала просто коментарі під її, під її фоткою в інсті. І я дуже знатно офігела, тому що, типа, ребята там дуже себе некрасиво ведуть, вони... Артем, дуже дякую! Вони, типа, дівчата досить зрілі, війна пришвидшує роки зрілості внутрішнього світу. Ну, просто я не дуже сильно розумію такого наїзду від людей, як будто вона їм всім що-то должна. Всі хочуть посчитати чужі гроші, всі хочуть посчитати, за скільки вона купила те, скільки вона должна заплатити тому-то. Ну, типа, це її гроші, вона розпоряджається ними, як вона вважає нужним. Я не розумію цього. Для мене це дуже сильно глупо і странно. Це ми просто сиділи, коли сьогодні гуляли, типу, обсуждали там, з різними людьми, і що і вчора це обсуждали, що ну, це реально, типу, крінж виглядить. Я думаю, коли почнемо батл, просто підключимо тебе на пару минут. Я теж так думаю. Я теж так думаю, не зробити. Не міститься так сказати. Жена, дуже чи є якась сума грошей? Дякуємо, наприклад, що там, на каву? Ну, Лія, смотри, не має своїх денег, легше посчитати уже. Я з тобою согласна, що там, на каву? Да, на каву. за що хотіла сказати? Ну, так реально, дивіться, я уверена, люди, в яких є свої гроші, які там в донаті теж, їм абсолютно плівать. Купила машину, да Бог їй суддя, слава Богу, що купила. Класно, вона взагалі охеренна, я теж таку машину хочу. Ви розумієте, типа, ну, нема такого. Вона купила машину за скільки? Ну, десь 200 тисяч доларів вона стоїть. Ну, типа, вона повинна всі ці 200 тисяч доларів віддати. Ну, це ж глупо. Ні, це її гроші. Вона, типа, вона донатить. Я уверена, донатить вона немало. Типа, ну, таке. Вроді ви віддаєте всі свої зарплати на таке штуку. Где? Привіт, дівчата. Привіт всім. Тим більше вона своїх закладів податки платить. Податки платить ще й немалі, я уверена. Для тих, хто напередку, для них це буде погано. Це логічно. Машина класна. Машина охеренна, так. Да. Ну, типу, вроді вона казала, що нічого не донатила. Да я уверена, вона в історію викладала, що вона донатила. Я уверена, що вона викладала. Вона як вилажує постить. Мені кажеться, просто ізначально вона викладала, що вона донатить. А зараз вона цього не робить. Просто розумієте, її наскільки сильно всі хейтять, що вона вже не вважає нужним навіть перед кимось отчитуватися. Ціна кави. Побажання. Ну, кава стоїть 60 гривень, настрої, ну, типу, подумай. Дякуємо за трояндочки.
ми говоримо про нормальні речі, а не єбутню. Артем, дуже дякуємо. Красавчик той, хто може так Мазачок. Заробляти, а говорити буде завжди. Артем, дякуємо. От, я повністю согласна з цим. Моночок. Артем, дуже дякуємо. Викладаєш, всі кажуть, може, показуха. Не викладаєш, кажуть, нічого не робиш. База. О, от, я за це з Оганесом согласна. Типа, якщо б вона кожен раз викладувала, коли вона щось донатить або щось купляє, всі б казали, о, це все раді хайпа, це щоб на тебе підписувалися, ти показуєш за подарунок. А якщо ти нічого не виложиш, то такі, да ти ж нічого не робиш. Ну, типа... 60 це де на око, де і на UPG, і на око. І на UPG, і на око. Артем, там якийсь є комент в донаті чи ні? І це касається не тільки верби, це касається, в принципі, любого блогера. Ну, типа, їм всім там в коментарях пишуть, типа, що ну, донати, не донати, типа, по факту, хизи, її медійність – це зріст суспільства. Якщо вона не права, суспільство проголосувало би відписками. Ну, типа, я не знаю, я не можу сказати, вона нічого поганого не зробила. Ну, як на мене, вона нічого поганого не зробила. Ну, купила собі машину, дай купила. Ну, типа. Мене звати Інна. Коли батли? Батли... Ми зараз трішки будемо тут, а будемо дивитися по активу. Для чого ця тема? Є, написано на каву. Дуже дякую. Дякую. Що пишуть? Для чого ця тема? Просто. Чого тільки одна говорить? Ну, вона, їй була цікава ця тема, вона хоче. Я вам на каву з вершками завжди закидаю. Космос, дуже дякуємо. Завжди закидаю. Сьогодні не скинули. Кидали. Льоша, сюди закидаєш, а завтра ми каву не поп'ємо. Юля, так. Люблю побалакати. Хочеш ти водички? Так. Я хочу, щоб відключила вентилятор. Може окно лучше відкрити? Ні, вентилятор. Я просто відкрию окно. Мені зараз буде дуже сильно. Там все одно прохладно на вулиці. Ви з якою областю? Ми з Київською. Якими оцінками закінчили школу? Ну це такое, если честно, я не, оцінки не можу сказати. Я, ми зараз перейшли на третій курс, поэтому сповнати оцінки школи, если це честно. Здається, типу... в школі не були справедливі оцінки, які оцінюють достойно знання. Ліна, часом ти не плануєш купувати машину? У мене нема грошей на машину, поэтому ні. Хто де навчається? Іна навчається в Драгоманова на психолога, я в НАВСІ на юриста, а Юля в НОБІПІ на економіста. Модери, зараз комент закріп. Як в Києві погода? Та грудь нам сьогодні було тепло, бо чекаємо вас. Поняла, коротше, не на цьому акаунті просто розговорні ефіри рідко вести там раз в три дня. А в основному батли, бо актів хороший, ми зайшли і реально багато коментів, вони сидимо і 20 людей нас дивиться. Тому що люди люблять побалакати, ну, типу, послухати, поговорити. А на батлах нічого інтересного особо не пишуть. О, Друглівськ! Артем! Дуже дякуємо! Кімка! Іна! Офігеть! Покаю, покаю, і машина. Війде, ні, тільки на каву хоча. Артем, давай лучше ти нам в батлах поможеш на цьому акаунті. Ми вам вести батли. І на галактику. Галактику скину. Диви, ось. Офігеть. А чого я не побачила це? Надо не ходити. А взагалі до поводу пішла. Ну ладно. Ну хорошо. Аліна топ.